Ольга Баковецька, доктор історичних наук, викладачка кафедри історії історичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Доброго ранку. Дякуємо, що так рано прокинулися і завітали до нашої студії. Така у нас і сумна тема, і водночас, ну, це ж історія вже. Безумовно. Давайте поговоримо тоді, чому взагалі ці події відбулись. От перша подія у нас відбулася 22 листопада 2004 року. Наскільки розумію, це в зв'язку з тим, що люди вийшли проти того, що були сфальсифіковані вибори. Асоціація з ЄС, також це питання було дуже важливим. Ви пам'ятаєте про це, що буквально в останню мить колишній президент, він відповідно відмовився від курсу європейської інтеграції для України. І безумовно це викликало протест серед молоді. Ну а молодь відповідно потім суспільство підтримало і ми маємо революцію. Да. Уже ця революція гідності, який слід вона взагалі залишила в історії? Ця подія, вона нашому суспільству потрібна була. Знаєте, буває таке, що суспільство має певний час для того, щоб зрозуміти, куди ми йдемо. Відповідно, це був такий період. Люди були настільки зневірені в тому, що відбувалося. Точка кипіння певна така відбулася. І відповідно, цей вибух, він просто рано історично, чи пізно, він мало мав обов'язково бути в будь-якому випадку. Цьому передувала помаранчева революція, відповідно. Потім, відповідно, оцей період революція гідності, яка відбулася. Ми мали через це пройти. Інше питання, чи здобули ми те, що ми хотіли? Тут, знаєте, складне питання. Ми всі родом з дитинства. Ми віримо в казки, ми віримо в диво, ми віримо в те, що прийде якийсь чаклун і начаклує нам щастя і долю. Такого не буває. Безумовно, ми сподівалися на те, що дуже швидко все відбудеться. Ну, як і обіцяли, так і, да, так і сподіваємось. Да, ми сподівалися, що ми просинаємося наслідуюче утро і у нас все дуже добре. Так не буває. У будь-якому випадку суспільство має пройти певний еволюційний шлях. І ми його зараз проходимо. Він дуже складний, він дуже важкий. Ми маємо просто набратися терпіння і дуже довго важко працювати для того, щоб отримати той результат, на який ми сподіваємося. І відповідно, на сьогоднішній день у нас знову ж таки є шанс, який ми отримуємо в березні місяці 2019 року. Це вибори наступного президента. Відповідно, ми маємо скористатися цим шансом, підійти до цього дуже відповідально і, можливо, в майбутньому саме через правильні вибори правильної людини, яка зможе стати лідером цієї нації, цієї держави, ми здобудемо те, на що ми сподіваємося, чого ми дуже сильно чекаємо. Але знову ж таки, те, що ми зараз чимось незадоволені, це не означає, що немає певних якихось результатів. Все дуже трагічно, безумовно. Війна, складні соціальні проблеми. Але в той же час ця революція дала нам шанс визначитися чітко, чого ми насправді хочемо, куди ми хочемо йти. Вона висвітлила, знаєте, це як спалах якийсь, який показав найболючі проблеми нашого суспільства всередині, ззовні. Нам це дало зрозуміти, хто друг, хто ворог, куди нам слід іти. І відповідно, це дуже позитивно. Просто необхідне терпіння. Чи згодні ви з тим, що це неймовірний такий крок? Скажімо так, люди вийшли, люди щось сказали. Не просто вони, кожен сам собі подумав, змирилися і все. Абсолютно всі погоджуються із тим, що це період народження громадянського суспільства. Дехто говорить про те, що це навіть народження української нації. Історики вказують на те, що 14-15 століття – це народження української нації. Але це тривалий процес. Такий, знаєте, каталізатор самого такого вибуху і, мабуть, перехід на усвідомлений якийсь стан, рівень,
Це якраз відбулося у нас під час Революції Гідності, коли суспільство відчуло в собі сили для того, щоб щось змінювати в своєму житті. Тобто не покладатися на когось, а люди зрозуміли, що від них залежить. І ми маємо не втрачати, незважаючи на там якісь труднощі і зневіру, ми маємо не втрачати оцей запал, який ми отримали в той час. Відповідно, ті жертви, які ми маємо на сьогоднішній день, це величезні жертви і втрати, вони не мають бути марними, даремними. Чому це відбулося саме зараз? Чому не раніше? Адже владою завжди були незадоволені. Розумієте, є отака точка кипіння. Ми розвиваємося по певним законам, будь-яке суспільство по певним законам. Тобто суспільство, воно може терпіти певний час якісь труднощі. Ну, це, знаєте, як людина. Вона живе. Наприклад, візьмемо дружину і чоловіка. Звичайний приклад, да? Начебто все нормально, потім починає щось не влаштовувати. І через деякий час відбувається вибух, розлучення. Яке може цей вибух закінчитися розлученням. Так само і суспільство. Воно певний час доходить до цієї точки кипіння, і потім, відповідно, це відбувається. Мабуть, цей період пов'язаний з тим, що ми щось усвідомили. Потрібен був час, от в 91-го року, ми, так би мовити, усвідомлювали поетапно, набрали сил, набрались досвіду певного. Ну і відповідно, от, можливо, всі обставини ці склалися в один час, в один день. Відповідно, люди зрозуміли, що вони щось можуть самі робити, і від них щось залежить. Ви навчаєте істориків, навчаєте студентів, які підуть так само в школи, будуть вчити вже цієї історії новітньої, вже тих дітей, які зараз навчаються. Як взагалі, чи всі згодні з тими тлумаченнями історії, чи ні? Чи все ж таки буває, що хтось щось не згодний? У нас альтернатива думок. Тобто, якщо у студента є певна своя позиція, ви знаєте, це навпаки підтримується. Тому що людина має бути особистістю. І це необхідно підтримувати. Тільки ця позиція має бути усвідомленою і аргументованою. І, відповідно, це тільки, ну, я не знаю, у нас викладачі тільки за те, щоб, відповідно, розвивалися ось такі особистості з своєю власною думкою, поглядом. Тому що, якщо всі будуть одноманітні, ми не будемо розвиватися. Необхідно певний якийсь діалог, дискусія для того, щоб знайти якісь раціональні зерна в тому, що, наприклад, відбувається чи відбувалося. Це дуже добре, коли є діалог. Як історик, проаналізуючи всю історію взагалі України, таке повинно повторитися ще чи не повинно? Ну, я не Ванга. Ну, це зрозуміло, але все ж таки, це якийсь поштовх так само. Залежить ж не тільки від людей, а й від влади. Безумовно. Я вам скажу, на що я сподіваюся і як би хотілося, щоб було ось таким чином. Я сподіваюся на те, що люди зрозуміють, що нам потрібен еволюційний шлях розвитку. Революція в деякій мірі, вона несе з собою позитивний заряд, і це дуже добре. Але в той же час вона має і негативну сторону. Як будь-яке явище, дві сторони медалі має. Відповідно, дуже часто революція приводить до влади не тих людей, які б ми хотіли. Відповідно, це тягне за собою певні наслідки, яких би ми не хотіли, відповідно. І, можливо, просто важливо усвідомити, що ми творимо історію ми сьогодні. Творимо історію, да. І, відповідно, нам потрібно все ж таки, мабуть, відмовитися від таких радикальних дій, рухів, і все ж таки спробувати саме поетапно, еволюційно, поступово дійти до того рівня розвитку, якого б ми хотіли, еволюційним шляхом. Тому що дуже часто, знову ж таки, після революції... Завжди хочеться швидше. Швидше, так. Да. Але ми маємо дуже багато втрат в результаті цього. Еволюційний шлях, він довший, він складніший певною мірою, але суспільство іншого варіанту
на жаль, такого, знаєте, прогресивного розвитку не вигадало, більш позитивного. Революція – це завжди жертви, це завжди втрати. І якщо буде третя революція, то, відповідно, ми всі розуміємо на сьогоднішній день, точка кипіння, вона достатньо серйозна. З кожним разом все, і це може все більше наслідки. Да, набагато більші наслідки. Тим більше, що є історичний досвід. В Україні були події, всі пам'ятають, 17 століття. Я маю на увазі те, що почалося спочатку козацько-селянське заворушення, потім це переросло в національно-визвольну війну, дехто каже, що революцію. Під проводом Хмельницького ми маємо початок 20-го століття, і ми всі пам'ятаємо, що відбувалося після цього. То, відповідно, ми маємо вивчити оцей досвід, зрозуміти його і на його основі, на його підставі зробити певні уроки, що все ж таки відмовитися від революційного шляху, робити правильний вибір, обирати лідера, який за собою поведе, не складати з себе відповідальності, і, відповідно, рухатися вперед. От так от. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали, розповіли корисну інформацію. Я сподіваюся, що всі, хто нас бачили, і не тільки ті, хто бачили, можуть розповідати своїм друзям і знайомим, як ним потрібно робити, як взагалі з усієї цієї розмови взяти якісь висновки і не повторювати ті помилки. І найголовніше, що ми творимо історію зараз і самі. Потрібно це усвідомлювати. Нагадую, що в нашій студії була Ольга Баковецька, доктор історичних наук, викладачка історії історичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Дякую.